Встановлена ціль не завжди зумовлює уявлення і здобуття засобів, що дозволять досягнути мети. Скоріше, після того, як ціль створила думку про засіб, засіб у свою чергу починає створювати думку про ціль. Знаряддя ж є найвищим різновидом засобу, і воно переводить співвідношення між ціллю та засобом у таку довготривалу форму, яка при цьому може змінюватись. Засіб найбільш повно розкривається під час реалізації певної мети. Але після її досягнення засіб втрачає свою службу.